Доброго дня, шановні одесити. Служба у справах дітей Одеської міської ради звітує про свою діяльність у 2020 році. Чисельність дитячого населення у місті Одесі, за інформацією Головного управління статистики в Одеській області, складає 175 385 дітей. Станом на 01.01.2021 року штатна чисельність Служби у справах дітей Одеської міської ради складає 83 штатні одиниці, фактично працюючих 79 осіб. Основний офіс служби розташований за адресою міста Одеса, вулиця Косовська, 2Д. З метою забезпечення ефективної роботи і соціального захисту дітей в місті Одесі створені 4 територіальні відділи Служби у справах дітей Одеської міської ради, які розташовані в районних адміністраціях Одеської міської ради. Відповідно до діючого законодавства України, на Службу у справах дітей покладені обов'язки щодо реалізації державної політики стосовно дітей, а саме координація зусиль місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій усіх форм власності щодо забезпечення захисту прав дітей, зокрема дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Організація роботи щодо запобігання дитячій бездоглядності та безпритульності, забезпечення дотримання вимог законодавства з питань встановлення опіки чи піклування над дітьми, їх усиновлення, влаштування до дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. Протягом звітного періоду служба у справах дітей Одеської міської ради була спрямована на попередження соціального сирітства, злочинності і правопорушень в дитячо-підлітковому середовищі. В місті Одесі налагоджено взаємодію служби у справах дітей Одеської міської ради з виконавчими органами Одеської міської ради та правоохоронними органами, а саме районними адміністраціями Одеської міської ради, департаментом освіти і науки Одеської міської ради, навчальними закладами, департаментом праці та соціальної політики Одеської міської ради та центром соціальних служб Одеської міської ради, департаментом охорони здоров'я Одеської міської ради та медичними закладами, правоохоронними органами, прокуратурою, районними відділами поліції, центром ювенальної пробації, патрульною поліцією. Також служба у справах дітей співпрацює з громадськими організаціями. Така взаємодія надає можливість своєчасно реагувати на повідомлення про випадки залишення дітей без батьківського піклування, домашнього насильства щодо дітей та терміново вживати заходів щодо сімей, в яких існує загроза життю та здоров'ю дітей. З метою забезпечення ефективної роботи на початку календарного та навчальних років проводяться координаційні наради, на яких обговорюються питання взаємодії структурних підрозділів з профілактики злочинності та правопорушень серед дітей, питання проведення профілактичної роботи в навчально-виховних установах по недопущенню втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність, попередження самовільного залишення сімей та проведення профілактичної роботи з дітьми та їх батьками стосовно випадків невідвідування без поважних причин дітьми навчальних закладів. Повідомлення територіальних відділів Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, міських дитячих поліклінік, заяв громадян та інших установ щодо сімей, в яких існує загроза життю та здоров'ю дітей, служби у справах дітей Одеської міської ради терміново відпрацьовуються. У разі виявлення загрози життю та здоров'ю дітей або вчинення насильства щодо дітей, фахівці служби у справах дітей Одеської міської ради спільно з відділом ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП в Одеській області доставляють дітей до комунальної установи «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області», в державні дитячі лікувальні установи або до закладів охорони здоров'я. Протягом 2020 року на облік служби у справах дітей Одеської міської ради поставлено 124 дитини, які перебувають у складних життєвих обставинах. З них 104 дитини, батьки яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків, 14 дітей, які зазнали психологічного насильства, 3 дитини, які зазнали фізичного насильства, 1 дитина, яка зазнала сексуального насильства, 2 дітей, які самовільно залишили місце постійного проживання.
За результатами проведеної роботи протягом 2020 року було знято з обліку 209 дітей, які перебували в складних життєвих обставинах. Станом на 01.01.2021 року на зазначеному обліку перебуває 287 дітей, як таких, що опинились у складних життєвих обставинах. На обліку дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, перебувало 147 дітей. З метою запобігання дитячій безпритульності та бездоглядності протягом 2020 року службою у справах дітей Одеської міської ради було проведено 189 рейдів, в ході яких було виявлено 96 дітей, з яких 25 дітей влаштовані до комунальної установи «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області», 67 дітей влаштовано до закладів охорони здоров'я, 2 дітей повернуто батькам, 2 – до навчальних закладів. На жаль, поширення коронавірусної інфекції COVID-19 у 2020 році внесло свої корективи у життя нашого суспільства. Втрата роботи, економічні труднощі в родинах, зловживання батьками алкогольними напоями, наркотичними речовинами, байдуже ставлення до дітей, нехтування своїми обов'язками щодо дітей призводить до скоєння злочинів неповнолітніми. За даними відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області у місті Одесі за 2020 рік кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, дорівнює 211. Кількість неповнолітніх, які вчинили злочини, дорівнює 89. Також неповнолітні вчиняють адміністративні правопорушення. Так, протягом 2020 року складено 512 адміністративних протоколів стосовно неповнолітніх. З них 174 протоколи за розпиття пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння. 298 протоколів куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. 13 протоколів вчинення насильства в сім'ї, невиконання захисного припису або непроходження корекційної програми. 27 протоколів – дрібне хуліганство. Також спеціалістами територіальних відділів Служби у справах дітей Одеської міської ради у 2020 році було обстежено умови проживання в 374 сім'ях, які перебувають, потребують підвищеної уваги. В ході обстежень проведено профілактичні бесіди з батьками та дітьми. В ході зазначених рейдів у разі виявлення спеціалістами служби причин та умов, які створюють безпосередню загрозу життю та здоров'ю дітей, вживаються невідкладні заходи щодо недопущення порушення прав дітей. Так, протягом 2020 року відібрано від батьків у зв'язку із загрозою життю та здоров'ю 87 дітей, повернуто на виховання в родину 6. У 2020 році від загальноосвітніх шкіл міста Одеси надійшло 51 повідомлення про учнів, які не відвідують заняття без поважних причин – більше 10 днів. Протягом 2020 року завдяки спільній роботі територіальних відділів служби у справах дітей Одеської міської ради, адміністрації навчальних закладів, відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності, головного управління Національної поліції в Одеській області, фахівців Центру соціальних служб Одеської міської ради, всього було повернуто на навчання 31 дитину. В ході аналізу причин, які призводять до бродяжництва, дитячої бездоглядності, вчинення злочинів та правопорушень, встановлено, що основною причиною, яка призводить до таких наслідків, є недостатній контроль з боку батьків неповнолітніх. За інформацією відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності УГНП в Одеській області, протягом 2020 року було складено 1815 адміністративних протоколів стосовно батьків. 1497 протоколів за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. 196 протоколів вчинення насильства в сім'ї, невиконання захисного припису або непроходження корекційної програми. 73 протоколи доведені неповнолітнього до стану сп'яніння. Також було складено 49 адміністративних протоколів на дорослих за статтею 156 частиною 2 за незаконний продаж слабоалкогольних, алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім.
В місті Одесі функціонує кімната дружня до опитування дитини. Положення про кімнату дружня до опитування дитини затверджено наказом Служби у справах дітей Одеської міської ради від 12 марта березня 2020 року за номером 17. У 2020 році в кімнаті дружній до опитування дитини всього було опитано 33 дитини. З них 28 в якості постраждалих від кримінальних правопорушень або свідків, 5 постраждалих від адміністративних правопорушень. Серед дітей, опитаних в рамках кримінальних правопорушень, 16 було опитано в якості постраждалих або свідків правопорушення, передбаченого статтею 156 Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх», 5 – в якості свідків правопорушення, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», 3 – в якості постраждалих або свідків правопорушення, передбаченого статтею 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». 2 постраждалих від правопорушення передбачено статтею 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». 2 постраждалих від правопорушення передбачено статтею 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування». Також 5 дітей було опитано як постраждалих від правопорушення, передбаченого статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування. Серед опитаних дітей 23 дівчинки та 10 хлопців, 13 опитаних мешканці районів Одеської області, 20 опитаних мешканці міста Одеси. З метою надання дітям та їхнім батькам по комплексної соціальної, психологічної, педагогічної, медичної, правової та інших видів допомоги в місті Одесі функціонує комунальна установа «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області», створений для тривалого стаціонарного або денного перебування дітей віком від 3 до 18 років, які опинилися у складних життєвих обставинах. Станом на 01.01.2021 року в комунальній установі «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області» перебувала 51 дитина. Протягом 2020 року до центру було влаштовано 73 дитини. Упродовж 2020 року з центру вибуло 72 дитини, з них в родину 16, в сімейні форми 20, в державні дитячі заклади 32, по досягненню повноліття 1, з денного стаціонару 3. Також в місті Одесі функціонує підвідомча служба у справах дітей Одеської міської ради комунальна установа «Соціальний гуртожиток для осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування». Гуртожиток розрахований на 80 місць. Станом на 01.01.2021 року у гуртожитку перебувало 43 особи. 5 осіб віком від 15 до 18 років, 38 осіб віком від 18 до 23 років. За територіальною приналежністю 28 осіб – мешканці Одеської області, 5 осіб – мешканці міста Одеса, 8 осіб внутрішньо переміщені особи, 2 особи – мешканці інших областей. Із числа проживаючих в гуртожитку студентів – 11 осіб. За 2020 рік прийнято на проживання до гуртожитку 12 осіб. Вибуло 22 особи з числа проживаючих. Для молоді, яка проживає в гуртожитку, створення належної умови для навчання, повноцінного відпочинку та дозвілля. З мешканцями гуртожитку проводяться різноманітні заходи виховного характеру, тематичні лекції, бесіди, тренінги. У 2020 році у гуртожитку були проведені роботи по поточному ремонту соціального гуртожитка за рахунок субвенції обласного бюджету. Це було перепланування житлових кімнат на третьому поверсі, ревізія системи опалення і ревізія системи електричних мереж.
з метою підвищення ефективності діяльності з захисту прав дітей у місті Одесі рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від 27 червня 2018 року номер 394 створено комісію з питань захисту прав дітей в місті Одесі при районних адміністраціях, роботу яких забезпечує служба у справах дітей Одеської міської ради. Протягом 2020 року проведено 93 засідання комісії із захисту прав дітей у місті Одесі, на яких розглянуті питання щодо соціального захисту прав та інтересів дітей, а саме про реєстрацію народження дітей, про доцільність-недоцільність позбавлення батьківських прав, про призначення опіки піклування щодо дітей, про звільнення від повноваження опікуна-піклувальника, про повернення батькам, про надання дитини статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про влаштування до державного закладу на повне державне забезпечення, про визначення місця проживання дитини, про збереження майна, права користування, яким мають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, про надання дозволу на вчинення правочинів. Також в ході засідань комісії у районних адміністраціях Одеської міської ради розглядалось інше питання щодо вирішення спорів щодо участі одного з батьків у вихованні дитини та визначення способів участі, підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України, про відібрання дитини у батьків без позбавлення батьківських прав. В частині реалізації державної політики щодо розвитку сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, служби вживаються заходи щодо своєчасної постановки дітей на первинний облік та на облік дітей, які можуть бути усиновлені. Станом на 01.01.2021 на первинному обліку служби у справах дітей перебувала 1121 дитина з категорії дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом 2020 року поставлена на первинний облік 243 дитини з категорії дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, надано 177 дітям. Пріоритетними напрямками діяльності служби у справах дітей визначено підтримку національного усиновлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та влаштування дітей до сімейних форм виховання, а саме в дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї під опіку та піклування. Станом на 01.01.2021 в службі у справах дітей Одеської міської ради на обліку дітей, які можуть бути усиновлені, перебувало 230 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В результаті вжитих службою у справах дітей заходів щодо розвитку сімейних форм виховання станом на 01.01.2021 року сімейними формами виховання, а саме опіка-піклування, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, охоплено 909 дітей. На протязі 2020 року на території міста Одеса усиновлено 43 дитини з категорії дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких 37 дітей усиновлено громадянами України. У 2020 році іноземними громадянами усиновлено 6 дітей, що становить 14% від загальної кількості усиновлених дітей. Кількість усиновлених дітей у 2020 році знизилась у зв'язку з тим, що на території України поширилась гострореспіраторна хвороба, спричинена коронавірусом COVID-19. У зв'язку з чим були введені карантинні обмеження в державних закладах, в яких перебували діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тривалий час не проводилось навчання для кандидатів-усиновлювачі, потенційних опікунів-піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів. Суди міста Одеси в умовах карантину не виносили рішення, і тільки з серпня 2020 року діяльність судів була поновлена. Банк даних кандидатів-усиновлювачів на 01.01.2021 року складає 54 подружніх пари та поодиноких громадян. З них 85% бажають усиновити дітей віком до 5 років. Лише 8 кандидатів бажають усиновити дітей віком старше 5 років. Протягом 2020 року здійснено нагляд за умовами проживання і виховання усиновлених дітей в 247 сім'ях.
Під опікою і піклуванням станом на 01.01.2021 року перебувало 843 дитини. У 2020 році влаштовано під опіку і піклування 107 дітей. Служба у справах дітей є розпорядником коштів міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги незахищеним верствам населення міста Одеси на 2018-2020 роки. В частині надання матеріальної допомоги дітям-сиротам, які перебувають під опікою і піклуванням. Зазначену допомогу у 2020 році отримали 200 дітей та дітей, позбавлених батьківського піклування, в розмірі 1000 гривень щомісячно. У місті Одесі функціонує 7 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховуються 50 дітей з категорії дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та 12 прийомних сімей, в яких виховуються 16 дітей з категорії дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких одна прийомна сім'я прибула з тимчасово окупованої території, в даній сім'ї виховуються 2 дитини. У 2020 році рішення виконавчого комітету Одеської міської ради четверо дітей зазначеної категорії довлаштовані до 3 дитячих будинків сімейного типу. У державних дитячих установах на повному державному забезпеченні перебуває 145 дітей з категорії дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на первинному обліку служби у справах дітей Одеської міської ради. Та 46 дітей зазначеної категорії навчаються в навчальних закладах, коледжах та ПТУ. Одним із важливих напрямків роботи служби залишається координація в сфері захисту житлових і майнових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Служба у справах дітей Одеської міської ради здійснюється постійний контроль за виконанням опікунами, прийомними батьками, батьками-вихователями та державними опікунами обов'язків по збереженню майна, житла і права на користування житлом дітей, які перебувають під опікою і піклуванням, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу та державних установах на повному державному забезпеченні. Станом на 01.01.2021 року в службі у справах дітей Одеської міської ради на обліку перебуває 1121 дитина з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких мають житло на праві власності 221 дитина, на праві користування 653 дитини, не мають житла 247 дітей. Всі діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не мають житла на праві власності або на праві користування, по досягненню 16-річного віку, за поданням служби, на підстави передбаченого законодавством пакету документів, беруться на квартирний облік при районних адміністраціях Одеської міської ради. Протягом 2020 року на облік районних адміністрацій, як такі, що потребують поліпшення житлових умов, поставлено 14 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Залишається актуальною проблема забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та молоді. Так, на 01.01.2021 року на квартирному обліку перебувало 308 дітей з категорії дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа. У 2020 році на території міста Одеси діяла міська цільова програма забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують 5 та більше дітей на 2018-2020 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 11 грудня 2019 року. Головним розпорядником бюджетних коштів за програмою визначено Управління капітального будівництва Одеської міської ради та Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради. Так, відповідно до заходів програми було проведено ремонт квартири, яка знаходиться на балансі служби у справах дітей Одеської міської ради та надана для розміщення дитячого будинку сімейного типу та придбано меблі, побутову техніку та інші предмети тривалого вжитку. Квартира розташована за адресою міста Одеса, провулок Педагогічний 3/3. Обсяг виконаних робот склав 274 тисячі
570 гривень. Головним розпорядником коштів визначено управління капітального будівництва Одеської міської ради. Ремонтні роботи виконували підрядники на замовлення управління капітального будівництва. Також для семи дитячих будинків сімейного типу, які створені рішеннями виконавчого комітету Одеської міської ради, в яких виховуються 50 дітей, Служба у справах дітей Одеської міської ради в рамках виконання заходу зазначеної програми закуплено меблі, побутову техніку та інші предмети тривалого вжитку на загальну суму 428 тисяч 405 гривень. З метою продовження роботи у напрямку забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, Службою у справах дітей Одеської міської ради ініційовано прийняття міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують 5 та більше дітей на 2021-2022 роки. Протягом 2020 року Службою у справах дітей Одеської міської ради в якості третьої особи було взято участь у 443 судових засіданнях, а саме позбавлення батьків батьківських прав, визнання батьківства, усиновлення, відібрання дітей, про встановлення порядку участі у вихованні, захист житлових прав дітей. З нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей для вихованців комунальної установи Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області було організовано святковий захід «Аліса в країні чудес». В червні 2020 року 51 дитину випускника 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів міста Одеси з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, нагороджена високотехнічними планшетами. До Дня Святого Миколая на новорічних та новорічних свят дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях або у закладах соціального захисту дітей, були вручені солодкі подарунки. Ну і трохи про плани на 2021 рік. Ми плануємо створити дитячий будинок сімейного типу у службовому приміщенні за адресою міста Одеса, провулок Педагогічний 3/3. Плануємо зробити капітальний ремонт будинку, призначеного для розміщення ще одного будинку сімейного типу за адресою Одеської області, Відіопольський район, СМТ Таїрова, провулок Будівельний. Капітальний та поточний ремонт квартир дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають житло на праві власності. Придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Планується придбати 6 квартир, 1 двокімнатну та 5 однокімнатних. Планується провести ремонт системи опалення в комунальній установі соціальних гуртожиток для осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також плануємо і в цьому році провести нагородження випускників 11 класів закладів загальної середньої освіти міста з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дякую за увагу.